Завершили перерахунки пенсій. Їх підвищили для непрацюючих пенсіонерів, що відпрацювало 35 років – чоловіки та 30 – жінки. Переглянули суми виплат через підвищення прожиткового мінімуму. З 1 травня такий складає 1312 гривень, став на 65 гривень більше. Розмір пенсії рахували кожному індивідуально. Найбільше зростання отримали, зокрема, пенсіонери з інвалідністю, захворювання яких пов'язане з війною або з виконанням робіт по ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Це перша група – 185 гривень отримала підвищення, також друга, третя група. Ці пенсії є найбільшими і, зокрема, мінімальні пенсії складає розмір 3739 гривень для інвалідів першої групи. Для учасників бойових дій збільшення відбулося на 107 гривень, а пенсії у зв'язку з втратою годувальника для сімей померлих військовослужбовців становлять 2624 гривні, а це на 130 гривень більше, ніж до перерахунку. У Сумській області 350 тисяч пенсіонерів. Збільшені пенсії отримуватимуть 76% із них. Це 266 тисяч людей. Гроші виплатять у звичну для пенсіонерів дату травня. Зазначу, у грудні 2017-го очікують наступне підвищення пенсії – теж на 65 гривень. Тоді за законом про державний бюджет знову підвищать прожитковий мінімум. У нас на сьогоднішній день солідарний рівень не індексується на рівень інфляції і не індексується на рівень зростання середньої заробітної плати. Сучаснення або індексація для всіх прошарків населення державний бюджет не передбачає. Це відбувається в ручному режимі тоді, коли наші старші політики чи топ-політики знаходять в державному бюджеті якісь компенсатори.